что такое русский мир? И вот Донбасс – это русский мир или это какой-то другой мир? Слово «мир», давньославянский «мир», є два значення. Да? Мир – це спільнота людей. От русский мир, якщо прикладати на нашу мову, да, це люди, які об'єднані певним світорозумінням, розумінням міра, однаковим. Що значить понімання міра? Це значить, що у них близькі традиції, близькі цінності, мова, та сама мова, ті самі принаддя, скажімо, та сама кухня, та сама домівка так обладнана, такі звички спілкування. А це все складає поняття оцю мир, да, давньославянського. І мир, як ті люди, які живуть мирно. Тобто мирно живуть, тобто вони не воюють один з одним. Всередині російсько-руського міра вони з собою не мусять воювати, хоча ми бачимо, що зараз там є конфлікти. От. Оце поняття миру, да, таке загальне. Ну, саме головне, що вони об'єднані єдністю їх життів, от їх роботи, їх побуту, їх спілкування, народження, смерті і так далі, з тією територією, на якій вони живуть. Це дуже важливо, тому що от, в мене, наприклад, самий такий яскравий для мене подібних речей у Вінніченка є про українську націю, значить, він пише. Він каже, ну от це моя природа, скажімо, оці кущі, ці яблуні, грушки, оце все моє рідне, воно притаманно мені. Так люди обживають оцей світ, свій мир. От, і цей комплекс життя, він руйнується, і разом з тим люди відчувають, що втрачають сенс життя, як тільки цей обжитий, знайомий, рідний світ зникає. От. І на цьому проспекулювала путінська пропаганда. Недавно ми кажемо про гібридну війну, тому що частина складається якраз з масивної інформаційної кампанії, яка каже, ваш світ, оцей русський мір, який вони назвали, хочуть зруйнувати ці бандерівці, українці, тому що вони чужі. Вони хочуть вам нав'язати чужі цінності, от чуже переживання. Люди це дуже важко сприймають. Тому що це значить, втрачається смисл життя. Навіть вони про це не думають, вони це відчувають глибоко. А що значить втратити смисл життя? Це значить втратити життя. І я готовий життя покласти, але свій смисл відстоювати. І от я був зараз в Сєвєродонецьку і був там в Авдіївці на краю за коксохім комбінатом цим. І перше, що говорили і люди, в тому числі тимчасово переміщені, ми з ними зустрічалися, з багатьма з них. І солдати на передовій, вони кажуть, що відсутня якась альтернатива тій пропаганді, телевізійній особливо, і радіо, яка йде з того боку. І вони накинулись на мене, кажуть, що ж там робить Мінстець наш, Міністерство інформації. Ну, очевидно, я намагався з'ясувати суть питання більше. От. І один солдат, який чергує прямо на лінії, яка розділяє з ворогами нас, фактично, з бойовиками, він сказав, ну от у мене вийшло так, що 2 тижні мені прийшлося слухати їх, дивитися вільний час, дивитися їх передачі. І він сказав так, у мене уші свернулись. Я кажу, що це значить? Він каже, а я почав вірити, що це так. Да, я тільки сказати, я почти повірив. Да. Тобто оце є елемент, от, це наслідок того, що в нашому світі можна спекулювати, можна використовувати як інструмент те, що відноситься до рівня глибоко внутрішніх наших переживань, до смислу буття, до нашого русського або українського миру. І тому цих людей, які спекулюють на цьому, або які не задумуються, а це добре, скажімо, чи це так, які приймають цю пропаганду як таку, да, як правду, їх називають ватниками, або навіть у нас там вишиватниками теж саме. Да? Оце дві крайності. Ці люди, які
для яких русський мір або український світ, свій світ, він сприймається в вигляді, от я як філософ вимушений використовувати складні речі, в речевленому вигляді. В якому? Ще раз повторіть. Речевно, як речі. Ага. От жорсткі характеристики. Угу. От бандерівці, от українці самі такі, як бандерівці, все. Тобто ця людина не здатна розуміти, що нація набагато глибше і по-іншому може бути, ніж їм нав'язала. От вони бачать дуже прості виміри буття. Да? Ну, це складна тема, якщо колись ми з вами ще зустрінемося, я розкажу більше про це, з точки зору такої більш можливо, глибокої.